Угода мерів була сформована в 2008-2009 році з ініціативи європейських міст. Вона була запропонована Європейською комісією як засіб пом'якшення впливу клімату. Але фактично вона орієнтувалася на запровадження проєктів енергозбереження, технологій енергоефективності і орієнтована на скорочення споживання енергії, відповідно скорочення викидів СО2 на 20% до 2020 року. Ініціатива вона ґрунтується на тому, що міста добровільно приймають на себе ці зобов'язання. В Європейському Союзі це є просто реєстр цих ініціатив. В Україні воно виглядає трошки інакше. Ми містам допомагаємо, навчаємо, яким чином це зробити. Я про це зупинюся трошки пізніше, ще додатково. На сьогоднішній день в ініціативі приймає понад 5600 міст Європейського Союзу і поза його межами. В Україні підписантами, діючими підписантами є 75 міст, ще 13 міст є в стані такого замороженої участі. Єдиним зобов'язанням міст в угоді мерів є написання фактично плану дій сталого енергетичного розвитку протягом 1,5 року максимум від моменту підписання. Міста, котрі цього плану не написали, вони попадають в категорію такої замороженої участі, і це єдина санкція, тобто ми перестаємо на них тратити гроші. У всьому цьому я на цьому зупинюся, що крім того. Таких міст в Україні на сьогоднішній день є 13. В ініціативі приймає участь 12 обласних центрів, 5 територіальних координаторів. Це, власне, обласні адміністрації або обласні ради, котрі на себе беруть цю функцію. Це є на сьогоднішній день Дніпропетровська, Харківська обласна рада, це Львівська обласна адміністрація, Полтавська обласна адміністрація і Херсонська обласна адміністрація. Також в процесі є підписання Волинської, Тернопільської і Вінницької. Цей процес пішов, якщо з Чернівецькою ми будемо говорити окремо. У нас існує один національний координатор, це Міністерство регіонального розвитку, котрий підписав минулого квітня 2014 року. Віце-прем'єр Гройсман підписав з Європейською комісією угоду власне, про співпрацю між Міністерством і Європейською комісією, директоратом енергетики. Їхня функція полягає в розробці інструментів підтримки програм енергозбереження в містах. Після того, як він пішов у Верховну Раду, воно, звісно, трошки сумно, бо ця діяльність була трошки іншою, як коли він був міністром безпосередньо. Але новий наступник його також буде цією проблематикою розбиратися. У нас є одна національна структура підтримки – Асоціація енергоефективні міста України. І ця структура веде більшість тренінгових програм, які допомагають містам створити цю структуру енергоменеджменту, налагодити роботу і давати результат, і затягати в місто гроші на програми енергозбереження. На сьогоднішній день 33 міста України вже ці плани дій сталого енергетичного розвитку написали, частина з них приймає участь у конкурсах грантових Європейської комісії, частина з них користується інвестиційними можливостями для міст. Чим займається, тобто які обов'язки покладає угода мерів на місто? Це все те, фактично, що місту потрібно самому, нічого для себе, все людям. Адаптувати адміністративну структуру муніципалітету, тобто створити відділ енергоменеджменту, виділити особу, яка буде займатися цим на повну ставку постійно, щоденно. Відповідно, ця особа розробляє місцеву сталу енергетичну політику. Ми поетапно це виглядає таким, місто мусить створити кадастр всіх викидів, кадастр всіх палив, які місто виконує, і ввести щоденний моніторинг споживання у секторах у житловому і нежитловому секторі. Відповідно, розробка плану дій сталого енергетичного розвитку, місто має рік, максимум півтори можна його продовжити, і весь цей процес ми його місто супроводжуємо. Календарно це виглядає таким чином. Міська рада приймає рішення про підписання угоди мерів, делегується повноваження меру підписати угоду з Європейською комісією. Місто заповнює заявку, висилає її в Європейську комісію і далі комунікує безпосередньо з нею. Тут в той момент, коли місто підписує, включається наш офіс, і ми витягаємо представника міста на серію тренінгів, які мають на меті постановку енергоменеджменту, створення системи енергоменеджменту, роботу над створенням цього кадастру викидів плану дії сталого енергетичного розвитку. І відповідно, коли цей план дії сталого енергетичного розвитку він написаний, він подається в Європейську комісію на затвердження в спільний дослідницький центр у Брюсселі. Місто саме його насилає, знову-таки ми це допомагаємо робити.
І вже в коли момент місто розробило цей план, на основі цього плану формуються проекти, котрі можна інвестувати, і ми супроводжуємо місто в допомозі написання інвестиційних заявок для того, щоб ці програми могли бути в місті фінансовані. В основному ця діяльність стосується чотирьох секторів: це є бюджетні установи, це є приватні домогосподарства, тобто житлові будинки, сфера послуг, орендні будівлі, транспорт і місцеве енерговиробництво, які у нас на території міста вони є. Що пропонує офіс угоди мерів, яким чином ми працюємо? Тобто у нас є офіс у Львові, до котрого можна подзвонити в будь-який момент, запитатися, є лінія служби підтримки, котра дає відповідь на будь-які питання, які можуть виникати. Разом з тим, ми кожному місту пропонуємо цикл трьох тренінгів. Це постановка енергоменеджменту, це написання кадастру викидів і це консультування і навчання з написання інвестиційних заявок і включення цього діалогу з міжнародними фінансовими структурами, які в Україні працюють і можуть фінансувати різноманітні проекти в місті. Багато міст в Україні цей шлях вже пройшли, як я вже згадував, 33 міста ці заявки написали вже, ці плани дій стали енергетичного розвитку написали і займаються їхнім впровадженням. Для того, щоб зрозуміло, показати вам кілька прикладів роботи енергоменеджерів, я також потім Юрій Лягутко, який представляє відділ департамент відділ енергоменеджменту Кам'янця-Подільського. Він розкаже про досвід, яким чином це робили в Кам'янці-Подільського. На рівні Черкас це виглядало таким чином, що без особливих інвестицій, введення лише щоденного моніторного і встановлення лічильників в бюджетних установах дало скорочення споживання води, електрики і тепла на 30-49,6%. Тобто, знову ж таки, без ніяких інвестицій. Встановлення котла на деревну тріску, всі обрізки дерева, які були в місті, вони звозяться в одне місто, вони поставили котел на тріску. Повна вкупність проєкту лише на різниці вартості палива. І фактично цілий мікрорайон, вони переставили на котел 2,5 МВт, цілий мікрорайон повністю дає вкупність 2 роки. Тобто це речі, тобто при існуючих тарифах, от існує таке період окупності.